Вітаю вас на телеканалі НТК. Інформаційні підсумки тижня, що минає, у студії Тамара Приходько. У першій частині випуску поговоримо про таке. Минулого тижня в ковідному відділенні Коломийської ЦРЛ померли 22 людини з діагнозом коронавірус. Медиків Коломиї почали вакцинувати від COVID-19. Мешканці одного із будинків, що на вулиці Петлюри в Коломиї, почали платити за газ менше. Міські депутати виділили кошти на відновлення спортзалу на бульварі Лесі Українки. З 1 березня українці отримали підвищений розмір виплат, але перерахунок торкнувся не всіх. Отож, тепер про це більш детально. 22 смерті. Минулого тижня у ковідному відділенні Коломийської центральної районної лікарні померли 22 людини з діагнозом коронавірус. Наразі у стаціонарі перебуває 189 пацієнтів, 9 з них у реанімації. Детальніше – генеральний директор медичного закладу Андрій Кошкін. Продовження другої чи початок третьої хвилі коронавірусу – сьогодні вже про це не думають медики. Натомість мріють, аби кількість хворих та померлих від COVID-19 почала зменшуватися. Кажуть, це не лише велике фізичне навантаження встигнути допомогти усім пацієнтам стаціонару, а ще й моральне, адже дивитися, як переживають захворювання люди, дуже важко, розповідає генеральний директор Коломийської лікарні Андрій Кошкін. На сьогоднішній день в стаціонарі знаходиться 189 пацієнтів, з них 9 чоловік в реанімації, із них 13 дітей. ПЛР позитивних у нас на сьогоднішній день 94. За останню добу померло 4 пацієнтів. Протягом минулого тижня поступило 107 пацієнтів у ковідне відділення. Померло, на жаль, 22 пацієнти. Це станом від 1 березня до 8 включно. Багато померло, важкі, на жаль, поступають уже у важкому стані і помирають. Вікова категорія, як правило, після 60 з супутньою патологією. Сьогодні медики працюють згідно з протоколом, тобто чітко визначеними правилами діагностування та лікування коронавірусу. Тому дуже важливо і людям, і лікарям сімейної медицини вчасно виявити те чи інше захворювання і почати боротьбу із ним, каже Андрій Кошкін. Тоді можна це робити вдома, якщо ситуація нестабільна або критична, відразу звертатися до лікарні. Звичайно, що потрібно чим раніше диференціювати ковід, тим він легше буде протікати. Вже коли люди в запущених станах приходять до нас, це вже нам набагато важче їх з цього стану, як кажуть, витягувати. Показує практика, що первинна медицина добре працює, тому що якщо брати кількість позитивних хворих за тиждень, наприклад, і скільки у нас вони, скільки яка частка у нас, це десь до 20%, які у нас лікуються в стаціонарах, а рахуйте, більше 80% лікуються амбулаторно. Значить, вони також загружені, також дуже багато роботи. І я їм вдячний за те, що вони роблять, тому що якби всі пацієнти позитивні йшли в стаціонар, ми б були заповнені у 5 разів більше. Нас би просто змоги не було на всім надавати допомогу. Не варто займатися і самолікуванням, вкотре наголошують медики. Також не радять читати в інтернеті рекомендації чи слухати їх від сусідів. Якщо хочете зробити рентген чи виміряти рівень кисню в крові, це теж треба робити обережно і знати норму, при якій потрібно бити на сполох, каже Андрій Кошкін. Рентген показує вже ускладнення ковіду, це якщо вже розвивається у людини пневмонія. Щодо сатурації, то ми вважаємо, що 92 і нижче – це вже треба бити на сполох. Якщо 92 і вище, то це ще може лікуватися хворий в амбулаторних умовах. Звичайно, що поступають зараз у нас хворі з сатураціями 70, 75, і маючи вдома пульсоксиметри, але можливо, із-за відсутності місць, кожен думає, що може вдома пролікується, а можливо, просто із-за того, що хворі бояться. Тому що чомусь коронавірус на людей впливає панічним страхом. Що от корона, і це вже біда. Нема біди, треба лікуватися, треба бити на сполох. Починати з сімейного лікаря, а вже при потребі, вже якщо
людина стає киснево залежною, то треба йти в стаціонар. Щодо лікування, то воно одинакове в всіх медичних закладах, які надають допомогу хворим на коронавірус. Медикаменти для людей з підтвердженим діагнозом у стаціонарі дають безкоштовно. Щоправда, не всі, пояснює Андрій Кошкін. Ліки купуються ті, які не входять в національний перелік по протоколу. У нас зараз дуже багато пацієнтів, які начитані, десь кожен рятується як може, що в нього там знайомий лежав у Франківську, там чи у Львові, чи ще десь, йому капали цей препарат. Ми пропонуємо те, що у нас є безкоштовно. Вони хочуть, наприклад, інший препарат. Якщо людина вибирає собі, хоче йти на важких антибіотиках, на тому всьому вона вимушена купувати, тому що вона не є у протоколі і не є в переліку, і ми не закуповуємо ті препарати. Кожна людина хворіє на ковід по-різному. Хтось безсимптомно, хтось у легкій формі, а комусь коронавірус видається ледь не пеклом. Небезпечними можуть бути і наслідки хвороби – це ускладнення на різні органи, каже Андрій Кошкін. А ще люди, які перехворіли, можуть тривалий час мати різну температуру тіла, відчувати пітливість та невиправдані страхи і навіть паніку. Температура після коронавірусу, вона дуже така мінлива, як погода наша. Вона може підніматися, може навіть опускатися. І це вже, дивлячись з практики, це є нормальне явище. Тобто температура, якщо є, навіть вже людина отримала свій ПЛР-негативний тест, що вже ніби вона не є носієм і хворим на коронавірус, але температура чомусь організм ще реагує. І це не треба це, так загострювати дуже сильно свою увагу. Загальна слабкість температури тримається ще до місяця, декого і до двох. Так що паніка, не знаю, як вже з цим боротися, тому що я кажу, що чомусь коронавірус впливає на страх людини. До слова, минулого тижня у двох прикарпатців взяли аналізи, виявили британський вірус. Щоправда, медики ще не знають, як він себе покаже у найближчому майбутньому. Тим більше коронавірус безпосередньо мутує. Тому ніхто не знає, хворі з яким вірусом лежать у стаціонарах медичних закладів або лікуються вдома. Тому вкотре наголошують, будь ласка, дотримуйтесь дистанції, носіть маски та стежте за своїм здоров'ям. Дочекалися, в Коломию нарешті привезли вакцину від коронавірусу. За нею до Івано-Франківська їздила керівниця Центру первинної медико-санітарної допомоги Марія Буртик. Скільки доз виділила держава для наших краян та чи розпочався вже процес вакцинування – дивіться далі. Медики Коломиї вакцину чекали майже місяць. Раніше в уряді запевняли, надійде вона до нас в середині лютого. І хоча чиновники самі казали, що Прикарпаття практично палає від коронавірусу, до нас вакцини надійшли не першочергово, а в Коломиї взагалі ледь не найпізніше. Проте це медиків не зупинило. Вони чекають щеплення. Цілий світ вакцинується. Як вакцинується? Тим більше є ускладнення і так далі. Декілька категорій людей, які потрібно обов'язково це робити. Ми приучні вже до того, що треба вакцинуватися. Раніше всі вакцинувалися. І ніхто не питав, чи хтось хоче, чи хтось не хоче. Оце треба. Вакцину до Коломиї привезли з Івано-Франківська. Наразі 430 доз. Це відповідає кількості медиків, яких вакцинуватимуть першочергово. Далі їм мають зробити ще одне щеплення. Лише тоді вакцина буде дієвою, розповідає керівниця Центру первинної медико-санітарної допомоги Марія Буртик. Вона каже й про протипокази. Ми отримали вакцину Covishield для вакцинації проти коронавірусу. Ця вакцина передбачена для медичних працівників Коломийського району. Це тільки для першого введення. Згодом буде наступне введення, оскільки для вакцинації необхідно два введення вакцини, ми знову отримаємо відповідну кількість доз. Протипоказом для вакцинації є гостре захворювання. Тобто, якщо в даний момент у людини є підвищена температура тіла, симптоми гострого респіраторного захворювання, їй буде запропоновано почекати до кінця хвороби, і після того, як вона одужає, вона зможе вакцинуватися. Є визначений термін після хвороби на коронавірус, на увазі, коли можна проводити ще? Зі слів головного санітарного лікаря України, можна почекати півроку. Але це не обов'язково. Якщо людина бажає провакцинуватися раніше, вона може бути провакцинована. Це не є протипоказом для вакцинації. Щеплення проводить спеціальна бригада медиків, яка напередодні пройшла навчання. Вони добре знають, у яких умовах треба її зберігати і як колоти пацієнтам. Серум споживається завжди в холодовому з холодними елементами при температурі плюс 2, плюс 8 градусів. Це є 10-дозна баночка. Після відкриття вона може зберігатися не довше 6 годин.
У нас є вакцинація, ми робимо людям, і через 4-12 тижнів робимо ревакцинацію. Є протипокази, це є вагітність і давніші реакції анафілаксії в людей, що проявлялися хіміотерапії. Решта люди всі підлягають для вакцинації. Вакцинувавшись, ми збережемо своє життя, здоров'я і захистимо навколишніх людей і себе. Поки у коридорі вже вишикувалася черга з медиків, у кабінеті готуються отримати уколи перші охочі. Їх розпитують про стан здоров'я, міряють тиск, вони заповнюють письмову згоду та слухають про можливі побічні дії вакцини. Завтра ви відчуваєте добре, температура якісь там, це може бути біль місця введення. Може бути біль трохи в м'язах, суглобах, температура. Але температура може бути навіть до 39, але десь так, ну, до тижня. Може навіть 2-3 дні має збиватися парацетамолом. Переважно на другий день є температура, потім вже все добре. Першим, хто отримує вакцину, це медичний директор Коломийської центральної районної лікарні Віктор Бойко. Каже, вакцини чиї наслідків не боїться. Вважає, саме вона може нас врятувати від пандемії та захистити від летальних випадків. В липні місяці хворів, працюю з цими пацієнтами до сьогоднішнього дня. І повірте щиро, коли хтось говорить про якість вакцини, про назву вакцини, я говорю так, що не можна наперед проговорювати те, про що ще не знаєш. І однозначно вакцинація – це річ корисна. Що, не вже перший пацієнт на Коломийщині? Так. Проколу я практично не відчув. Звичайне введення. Я думаю, що серед медичних працівників, звичайно, будуть ті, хто це обговорюють активно, хто дуже любить соцмережі, хто пробує порівняти вакцини, яка краща, яка гірша. Попри всі індійські моменти, повірте щиро, що чомусь індійські медикаменти, ряд індійських медикаментів коштує значно дорожче, як навіть деякі європейські медикаменти. Я думаю, що вакцина, яка вийшла на світовий ринок, яка дозволена, вона не може бути чимось суттєво гірше, ніж ті вакцини, які значно сильніше прорекламовані. Процес вакцинації триває кілька секунд. Медики кажуть, уколу навіть не відчувають. Тепер вірять, це їх вбереже від повторного інфікування коронавірусом і допоможе іншим повірити у дієвість вакцин. Осінню йде грипу. Кожен рік це причеплюється. Вже десь на протязі років, мабуть, 6. Все? Працюю у поліклініці з ними. Все? Все? Полечення? Нічого ж не те. Уже кілька тижнів коломийські медичні заклади переповнені пацієнтами з діагнозом коронавірус. Чимало лікується й амбулаторно. В уряді певні, вакцина врятує багатьох від цієї недуги та її наслідків. Щоправда, попри це до нас вона надійшла лише тепер. Та й кількість доз незначна. У місцевій владі кажуть, це питання тримають на контролі. Я дізнався, наприклад, що привезли вакцину в Франківську область ще днів 10 тому. Ми це всі бачили, як вакцину доставили, як надвірнянські медики перші щепились. І вже майже 2 тижні я атакую департамент, коли коломийські медики будуть щепитися. І я сьогодні радий з 2 причин. Перша причина, що Коломия вже сьогодні вакцинується, сьогодні привезли вакцину, і наша бригада коломийських медиків почала вакцинацію. Так, це пізніше, ніж хотілося, але слава Богу, що почалось. І друга моя радість найбільша з отієї черги. Та черга означає, що реально коломийські медики хочуть вакцинуватися, вони розуміють відповідальність свою в цій історії. І я щасливий, що багато медиків, які як працюють з ковідом, так і не спрацюють з ковідом, висловили своє бажання щепитися. Це означає, що вакцина безпечна, і її можна і треба щепити людям. І друге, це говорить про рівень свідомості, в першу чергу, медичних працівників. Тому що людина, яка щепилась, вона своєю вакцинацією рятує життя інших. Ось ми виготовили такий логотип «Вакцинуюсь і рятую життя». І якщо краяни побачать у людини наліпку на телефоні, що він вакцинувався, це означає, що своєю вакцинацією він рятує життя інших людей. Щоб пересічна людина могла щепитися, вона може це зробити або зареєструвавшись в додатку «Дія» і обравши пункт «Бажаю вакцинуватися»,
або за гарячу лінію міністерства. Але я знаю, що вже сьогодні сімейні лікарі почали писати цих людей на список. У нас є багато літніх людей, які не зроблять дзвінок на гарячу лінію, які не зареєструються в додатку «Дія». Ваш сімейний лікар все-таки вас запише на листочок, собі в блокнот і знайде можливість для того, щоб вас щепити, тоді, коли вакцина буде для всіх медиків в цілому. Загалом вакцинація передбачає декілька етапів. Першочергову кампанію проведуть для медиків, які працюють з ковідними пацієнтами. Лише згодом вакцина надійде для інших категорій осіб – педагогів, соціальних працівників, людей літнього віку з хронічними захворюваннями. Але коли це буде, ніхто сказати не береться. Мешканці одного із будинків, що на вулиці Петлюри в Коломиї, почали платити за газ менше. Кажуть, цифри у платіжках суттєво змінилися після того, як взяли участь у проєкті «Енергодім». Тепер не лише економлять, але й пишаються зовнішнім виглядом будинку. Позитивним досвідом коломияни поділилися із нашими журналістами. Нові вікна, двері, покриття. На перший погляд здається, що цей будинок по вулиці Петлюри, 38, збудовано зовсім нещодавно. Але ще 6 місяців тому він виглядав так само, як сусідній. Та завдяки проєкту термомодернізації будинок вдалося відремонтувати, пофарбувати та, найголовніше, утеплити. Оля Смірнова мешкає в трикімнатній квартирі. Каже, платіжки з газ отримувала космічні, хоча надто тепло у оселі не було ніколи. Не рятувало і клаптикове утеплення. Коли зрівняти платіжки за тепло з минулим, позаминулим роком. По кількості кубів, то я не випалюю стільки, як колись. Таке фасадне оновлення трикімнатної квартири Ользі Смірновій обійшлося у майже 19 тисяч гривень. Однак суму можна розтермінувати. Наша голова і правління разом з нею йшли на всі поступки. Могли люди піти на рік у кредит, могли піти на 5 років. Нам це все пояснили. Пані Тетяна каже, цей будинок панельний. У таких помешканнях значно більше проблем, аніж у цегляних. До цього часу ми стикалися з багатьма проблемами. Це і протікання крівлі, вологість на стінах, це промерзання панелі, цвіль. Зараз це все в минулому. Дані роботи, звичайно, дозволяють запобігти втраті тепла і вберегти всю будівлю від фактично систематичного руйнування. Голова ОСББ Алла Галейчук розповідає, будинок капітально не ремонтували 35 років, а тому й мешканці вирішили взяти участь у проєкті термомодернізації. Загальним рішенням всіх співвласників було прийнято єдину, скажімо так, позицію – це подати заявку до фонду енергоефективності. І в кінцевому результаті нас приєднали до грантової заявки і дали можливість, дали гарантійний лист в тому плані, що 70% співфінансування нам забезпечить програма «Енергодім». Перейняти досвід мешканців Петлюри з реалізації програми «Енергодім» взялися і представники інших ОСББ. В першу чергу це є капітальний ремонт будинку, тому що проведуться роботи в підвалі, проведуться роботи навколо, нижче рівня ґрунту. Це є покращення умов на даху, це є, звичайно, що покращення умов житла, економія платіжок, це є естетичний вигляд, це є, ну, дуже багато переваг, як виявляється, має ця програма. Михайло Рогів, голова Асоціації голів ОСББ, каже, ознайомлювався з багатьма програмами, щоб покращити умови будинків. Та каже, саме «Енергодім» – це найвигідніше, та й умови спрощені. Коли раніше всіх ОСББ обов'язково заганяли у кредити, то зараз це можна робити за свої кошти. Важливо знати, тільки перших 500 ОСББ в Україні зможуть взяти участь за умовами співфінансування 70/30. Тобто 70% фінансує програма «Енергодім». Для інших охочих умовами передбачається фінансування 50/50. Наразі 12 ОСББ міста Коломиї на першому етапі проведення енергетичного аудиту і 397 заявок по всій Україні з 500, які отримують відшкодування 70%. Щоб розпочати цей процес, у вашому будинку потрібно спочатку організувати інформаційні збори для мешканців. Алла Галайчук, голова ОСББ, наголошує, за консультацією можна звернутися і до неї, і до регіонального менеджера фонду Владислава Тимошенка. Нагадаємо, у вересні 2019 року Коломийська міська рада підписала меморандум про співпрацю з фондом. За нового скликання внесли вагомі зміни, а саме міська рада готова дофінансувати 10% вартості проєкту. Зобов'язання ОСББ – 20%. Програма дійсна до 2023 року. Уляна Мокринчук, Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Дива не сталося. Коломийські школярі з понеділка продовжать навчатися дистанційно, а за тиждень підуть на весняні канікули. Щодо дошкільних закладів, то вони теж зачинені. Деталі розповів керівник управління освіти Коломийської міської ради Любомир Бордун.
Рішення щодо навчання учнів у місцевих ліцеях приймає комісія з надзвичайних ситуацій. Вона вирішила, з понеділка, 15 березня, діти продовжать відвідувати уроки онлайн. Щоправда, це буде поки що тиждень, бо з понеділка, 22 березня, у них розпочнуться планові весняні канікули, розповідає керівник управління освіти Коломийської міської ради Любомир Бордун. Усе через нестабільну ситуацію з коронавірусом. Стосовно кількості захворювань вчителів, то бачимо, що ситуація покращилася. Кількість вчителів, які хворіли на ковід, працівників закладів освіти, зменшилось. Якщо минулий тиждень у нас було більше 20, то зараз 16 працівників. Близько 20 працівників перебувають на ізоляції, але вони мають змогу дистанційно викладати дітям. Щодо дошкільних закладів, то вони теж продовжують працювати дистанційно, продовжує Любомир Бордун. До слова, в місті не працює жоден садочок, навіть черговий. Адже почали хворіти і вихователі, тому владі напередодні прийняли рішення заклади тимчасово зачинити. А стосовно садочків, то ситуація теж покращилася. Тут маємо тільки 10, от тільки за минулий тиждень у нас зменшилось на 5 працівників, які виздоровіли, і зараз у нас 10 працівників, які хворіють. Четверо знаходяться на самоізоляції, тому бачимо, що ситуація йде на покращення. Але стосовно роботи садочків з наступного тижня, то робота ще буде призупинена на 2 тижні. Наразі говорити про те, чи буде відновлене очне навчання у місцевих ліцеях та гімназіях зарано, каже Любомир Бордун. Все покаже лише ситуація з захворюваністю на коронавірус. Якщо хворих поменшає, то, ймовірно, будуть відкриті кілька дошкільних закладів, а учні знову сядуть за парти. Ця ситуація залежить від епідемічної ситуації в місті. Якщо комісія, то кожних 2 тижні переглядається ситуація стосовно червоної зони. Якщо у нас буде, ми будемо бачити, що покращення, безумовно, ми зробимо 2 чи, можливо, 3 штатні садки, які будуть працювати в такому черговому режимі. Ми будемо далі моніторити залежно від ситуації. Якщо, безумовно, якщо ситуація не нормалізується, не стабілізується, і ми не вийдемо з червоної зони, тоді можуть бути різні рішення. Якщо все ж таки червона зона, вона нам дозволяє навчання початку школи, то але це рішення залежить від комісії надзвичайних ситуацій. Якщо ми повернемося в помаранчеву зону, то безумовно школа буде навчатися в звичайному режимі. Надія Ніплюхіна, Андрій Грищук для подій телеканалу НТК. 1 400 000 гривень виділили депутати Коломийської міської ради на оновлення спортивного залу на бульварі Лесі Українки. За минулої каденції тут відремонтували зал вільної боротьби. Тепер беруться за гімнастичний. Початок робіт планують на травень. Що саме змінюватимуть, дізнавалися наші журналісти. Направляємо 1 400 000, де будуть виконані роботи як внутрішні, так і зовнішні того спортзалу. Там повністю зношений спортивний інвентар. Плануємо зробити і ремонти, і закупити спортивний інвентар для дітей. Понад 30 років у гімнастичний зал на бульварі Лесі Українки кошти не вкладали. За словами секретаря міської ради Андрія Куничака, цьогоріч з міського бюджету направлено 750 тисяч гривень на внутрішні ремонти залу. Фракція Європейської солідарності по своїй квоті додатково направила ще 550 тисяч, а ще 110 тисяч по своїй квоті додав депутат Іван Данилишин. Загалом 1 400 000 гривень. Ремонт почнуть зі стелі, ділиться очільник відділу молоді та спорту Володимир Колесник. Першочергово, звичайно, ми хочемо також тут поміняти тепломережу, зробити підвісний потолок, що передбачено так умовами цього залу, зробити гідроізоляцію, і це економія всіх енерговидатків. Ну і, звичайно, першочергово потрібно зробити повністю, поміняти спортивні прилади. А вони, на превеликий жаль, дуже дорогі, але так чи інакше для дітей потрібно. Зокрема, планують встановити сучасну вентиляцію, замінити підлогу і освітлення, оновити систему опалення, відремонтувати роздягальні, встановити душові санвузли, утеплити та полагодити фасад, а також облагородити територію. За проєктно-кошторисною документацією коштів мало б вистачити, продовжує Володимир Колесник. Однак це не стосується оновлення спортивного інвентаря. Планували на те, що вони знайдуть додатково нам кошти. Не знаю, де вони будуть шукати, але пообіцяли так само. Зараз все на етапі проєктно-кошторисної документації. Далі її затвердження й експертиза. По часу все це триватиме близько 1,5 місяці. Я думаю, що до кінця травня-червня діти будуть займатися вже. Ще однією нагальною проблемою є спортивний зал на Довбуша, каже очільник відділу. Нагадаємо, нещодавно спортивна установа перейшла на баланс міста. Понад 3-4 мільйона гривень ми вже бачимо саме капітальний ремонт в тому залі. Звичайно, міський голова
нас підтримує в спорті. Ну і він, звичайно, надає нові завдання, щоб ми вводили таке поняття, як платні послуги. Будемо вивчати це питання саме по залу Довбуша. Може, його переведемо в КП, комунальне підприємство. Ну, бажаючих дуже багато в той зал ходити, але, знову ж таки, щоб туди ми могли надати ті послуги, ми повинні забезпечити належний рівень самого закладу. В той же час Андрій Коничак анонсував підготовку проєктно-кошторисної документації для іншого спортивного закладу. Стадіону «Юність», щоб подати на майбутній рік до Фонду державного регіонального розвитку співфінансування по стадіону «Юність», повністю зробити реконструкцію як і бігових доріжок, так і секторів з олімпійських видів спорту. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, Сергій Угрин для подій НТК. Індексація пенсій. Із 1 березня українці отримали підвищений розмір виплат. Щоправда, анонсований урядом, перерахунок торкнувся не всіх. Чимало людей, зокрема й тих, хто має стаж роботи 40 років, зняли зі своїх банківських карток ту ж суму, яку отримували досі. Про те, кому додали по 100 чи більше гривень до пенсії, розповіла керівниця Коломийського сервісного центру пенсійного фонду Галина Григорчук. Індексацію пенсій з 1 березня у пенсійному фонді провели автоматично. Напередодні у владі говорили про підвищення виплат на 11%. Дехто навіть уже самостійно рахував, наскільки зросте його пенсія. Але це хибний розрахунок, пояснює керівниця Коломийського сервісного центру пенсійного фонду Галина Григорчук. Не на 11% зростає підвищення пенсії, а на коефіцієнт 1,11 зростає збільшено середній показник заробітної плати, з якої сплачено єдиний соціальний внесок, який застосовується для призначення пенсії. Це 5 426 гривень 60 копійок. Звичайно, за матеріалами кожної пенсійної справи це є індивідуальне проведення підвищення індексації пенсії, оскільки все це залежить від двох показників. Чим більший стаж у пенсіонера, а також вищий високий власний показник коефіцієнт заробітної плати, з якої призначено пенсію, відповідно, і більша сума підвищення. Найменша сума підвищення складає 100 гривень. У кого виходило менше, то все одно пенсійний фонд доплачував суму, яка б сягнула, власне, 100 гривень, продовжує Галина Григорчук. Є люди, яким додали 300-400 гривень. Ті чоловіки, які мають 35 років, жінки 30 років, тобто повний стаж, їхній розмір пенсії, якщо підвищення склав, наприклад, індексація 80 гривень, то ми доплачуємо до 100 гривень, і тобто їхній розмір пенсії з 1 березня має складати не менше 200. Ну, звичайно, кожна людина є особистістю, так само матеріали пенсійної справи є індивідуальними, тому, відповідно, кожен має певну суму підвищення. Є підвищення, в нас складають і 200 гривень, і 300, і 400, тому що якщо людина має стаж 50 років і коефіцієнт власного заробітку, наприклад, 1,8, звичайно, що це підвищення складатиме більшу трохи суму. Кожен повинен розуміти той момент, що на сьогоднішній день кожен пенсіонер має право переглянути матеріали своєї пенсійної справи, якщо раніше скористалися 5-річкою для призначення пенсії за певний період. Законодавство не забороняє, людина має повне право змінити цей період 5-річки, якщо вважає за потрібне, що десь в іншому періоді була краща заробітна плата. Тому має можливість звертатися і, звичайно, представляти довідки за інші періоди до липня 2000 року про заробітну плату з тим, щоб покращити свій коефіцієнт власного заробітку. Кожну справу у пенсійному фонді розглядали індивідуально. Є категорія осіб, пенсії яких індексації не підлягали. Щоправда, мова не лише про тих, хто отримує високі виплати, а й тих, хто отримує низькі. Індексації не підлягали пенсії державних службовців, пенсії, спецпенсії, а також суми грошового довічного утримання – це судді, прокурори. Ці види пенсій в нас не індексувалися. Пенсії індексація проведена автоматично, вона не потребує особистого звернення. З 4 березня ми платимо відповідно до графіку суми підвищених пенсій уже. Тому на сьогоднішній день маємо момент перерахунку, який проводиться автоматично за матеріалами пенсійних справ. У пенсійному фонді кажуть, якщо у вас є запитання щодо виплат, можна телефонувати на гарячу лінію установи. Через карантинні обмеження тут просять не приходити без потреби.
І у другій частині випуску розкажемо про такі факти та події. 8 снарядів часів Другої світової знайшли у лісі села Хоросна Отинійської громади. Допомоги потребує Юрія Таманюк з Мишина. Юнакові діагностували рак легень. Тарасові Шевченку 207. В Коломиї відбувся мітинг реквієм. Коломиянин Василь Нагірний зібрав унікальну колекцію видань шевченкових творів. Оригінальні онлайн-уроки гри на скрипці організувала педагог Ольга Бундзяк. Тепер про це та інше більш детально. Працівники групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області знищили 8 105-міліметрових артилерійських снарядів часів Другої світової війни. Їх знайшли у лісовому масиві у селі Хоросна Отинійської територіальної громади Коломийського району. Такі випадки стаються чи не щодня, кажуть рятувальники, а ще наголошують, аби люди, виявивши небезпечну знахідку, телефонували 101. Від цього може залежати життя. Піротехнічні підрозділи ДСНС України щодня проводять роботи щодо обстеження території країни, виявлення, вилучення та знищення вибухонебезпечних предметів як часів минулих війн, так і сучасних боєприпасів. Тисячі цих предметів щороку виявляють рятувальники під час виконання робіт з технічного обстеження території, під час виконання завдань з розвідки та розмінування території області. Лише з початку року групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління ДСНС України в Івано-Франківській області було знищено 13 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Однак часто натрапляють на такі знахідки і мешканці краю, які деколи недооцінюють рівень небезпеки, через що можуть виникати вкрай трагічні ситуації. Натрапити на вибухонебезпечні предмет можна буквально будь-де. Під час прогулянок у лісах чи на полях, чи навіть під час проведення земляних робіт на власному подвір'ї. Один з таких предметів був виявлений 10 березня. В селі Одає Тисменницької ОТГ особовим складом групи піротехнічних робіт було знешкоджено один 152-міліметровий артилерійський снаряд, який було вивезено та знищено в встановленому порядку. Під час виявлення підозрілих предметів або вибухонебезпечних предметів ні в якому разі їх не торкатися, не переносити з місця, не розпалювати багаття поблизу них і обов'язково зателефонувати за телефоном 101 або 102 і повідомити органи місцевого самоврядування. Пам'ятайте, знання та дотримання правил безпеки може зберегти здоров'я та життя. На Прикарпатті правоохоронці припинили незаконну діяльність групи наркозбувачів. Незаконний бізнес організували двоє мешканців Коломиї. Заборонені речовини вони збували під час особистих зустрічей на території Коломиї та області. Фігурантів затримано, розпочато кримінальне провадження. Далі коментар заступника начальника управління боротьби із наркозлочинністю в Івано-Франківській області Ярослава Радзиняка. Прикарпатські поліцейські викрили групу осіб, яка налагодила систему незаконного збуту наркотичних засобів та психотропних речовин на території Коломийського району Івано-Франківської області. 10 березня 2021 року співробітниками управління боротьби з наркозлочинністю Івано-Франківської області спільно з управлінням боротьби з наркозлочинністю Чернівецької області, департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України, спільно із слідчими Коломийського району, відділу поліції, за силової підтримки підрозділу управління патрульної поліції Івано-Франківської області ТОР, процесуального керівництва військової прокуратури було затримано двох учасників даної групи. Організатора було затримано під час чергового збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. На одній із вулиць міста Коломиї під час чергового передачі наркотику та отримання за це грошових коштів його було затримано. Слідством встановлено, що це були двоє мешканців міста Коломиї, один 1995 року народження, інший 1989 року народження. За місцем проживання фігурантів, в ході санкціонованих обшуків було виявлено та вилучено психотропну речовину, амфетамін, наркотичний засіб марихуани, пристрої для вживання даних наркотичних речовин, грошові кошти, мобільні телефони, фасувальний матеріал та електронні ваги. Слідством встановлено, що дані особи розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини серед цивільного населення на території міста Коломиї та Коломійського району. На даний час тривають слідчі дії щодо документування фактів збуту ними наркотичних засобів та психотропних речовин на території Івано-Франківської області.
Фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Одному вже оголошено про підозру. Слідчими Коломийського районного відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нашої фінансової допомоги потребує Юрія Таманюк із Мишина. 20-річному хлопцеві медики діагностували рак легень. Наразі оперувати молодого чоловіка можуть в Ізраїлі. Для цього необхідна значна сума коштів. Рідні сподіваються на підтримку небайдужих. Пані Ганна без сліз про свою біду говорити не може. Каже, навіть не могла подумати, що її молодий, здоровий, гарний син захворіє важкою недугою. Тим більше одну дитину жінка вже поховала, тому всі свої надії покладала на Юрія. Мій син пішов у армію. У армії після коронавірусу, лише ускладнення на легені. І вийшло запалення легень. Після цього мене пролікували, температура не спадала. І лікарка Марина Сергіївна, така ця лікуюча лікарка, чому йому не спадає температура? Його почали провіряти, зробили КТ, нічого не побачили, зробили бронхоскопію, виявили пухлину, думали туберкульома. Беруть його на операцію у клініці Амосова. Взяли на операцію, а оказалося рак легень. Звертаюся до людей. В нашому селі здали гроші, але ми його хочемо брати в Ізраїль. Він молодий. Тут йому перспективи нема вийти. Я вже одну дитину поховала, похоронила. Тепер звертаюся до людей з просьбою, хто що може допомогти. Юрієві Атаманюку 20 років. Він служив у спеціальному батальйоні почесної варти, до якої входять лише 100 чоловік. Але важка хвороба зламала хлопцеві усі плани на майбутнє. З армії його комісували. Попереду у нього важке дороговартісне лікування. Нам сказали приблизно 2500 тільки за консультацію, це все в доларах, а виявилося 300. Сьогодні там має доплатити у Ізраїлі, тому що документи вже пішли в Ізраїль. І ми до 23 числа вже маємо вилетіти в Ізраїль. Молодий хлопець. Я кажу, я вже одну дитину похоронила, я вже більше не одну втрачала. Якби якийсь такий орган, що можна у мене взяти? Якби я могла свої легені йому віддати сьогоднішній день. Йому удалили половину легень. Та й нормально себе почуває, але це є метастази. Це зараз піде у якийсь у любий орган. Може піти. Таке, що ми мусимо летіти. Просимо допомоги людей, хто що, скільки зможе. Кошти для допомоги Юрієві Атаманюку можна перераховувати на картки Приватбанку на прізвище Ганна Атаманюк. 51 68 75 20 11 11 40 41 у гривнях. 51 68 75 74 26 17 7103 у євро. 51 68 75 74 26 17 7095 у доларах. Тарасові Шевченко 207. В Коломиї відбувся мітинг реквієм. Поклін тобі, Тарасе, великий сину України. Деталі знає Юлія Марціновська. Дев'ятого березня. День, коли ми, українці, відзначаємо 207-му річницю від дня народження славного сина України, нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. На Коломийщині також свято шанують пам'ять Шевченка. 16 пам'ятників. Один із них і тут, у середмісті, в цьому році святкуватимемо фактично 30-річчя встановлення пам'ятного знаку, який тут був у дні путчу, перевороту поставлений на цьому місці, а у 1993 році постав пам'ятник Шевченко. Слова Шевченка сьогодні противляться всім тим, які, власне, не мають життєвої позиції, які живуть, сповідуючи ідею, яка є різниця, які, власне, мову, культуру,
релігійність вимірюють, власне, у тих вимірах, наскільки її можна намастити на шматок хліба. Що було б з нашим народом, якби Господь не дарував нам Шевченка? Україна живе і бореться. Маємо волю як народ, а душа народу – це Тарас Шевченко. Слова якого стверджують – нема на світі України, немає другого Дніпра. Коломиянин зібрав унікальну колекцію видань шевченкових творів. В архіві Василя Нагірного не лише давні та сучасні кобзарі, але й тематичні світлини та нотатники сторітної давності, у яких колись записували вірші Шевченка від руки та дарували близьким людям. Усе, що пов'язане із Шевченком, краєзнавець та журналіст Василь Нагірний почав збирати давно, але випадково. Усе розпочалося з подарунків від майже незнайомих людей. Деякі люди просто довіряли, деякі люди вже помирали і залишали для мене якісь факти, які вважали, що для мене буде потрібно, а для них уже ні. Зараз у колекції Василя Нагірного кілька десятків унікальних шевченкових книг. Одна із них 1870 року, видана у Санкт-Петербурзі. Пишається журналіст і малим кобзарем 1932 року. Це видав Львів. Цікавинка цієї книжки не тільки в її давнині, а в тому, що ці книжиці, котрась дитина маленька ще у Львівцем написала, це дуже красні вірші. Написав їх нас наш найбільший поет Тарас Шевченко. І тут полуничка на торт. Гімн. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Тодішнє суспільство думало, що от гімн України може написати тільки він, і ніхто інший. Зберігає Василь Нагірний і світлину 1907 року, де випускники теперішнього Коломийського 5-го ліцею. Тоді продовжує, вони обов'язково фотографувалися із погруддям Шевченка. Ну і відповідно випускне табло видавалося двома мовами, українською і польською. Тут можна прочитати, що це табло Коломийської школи імені Шевченка, теперішнього ліцею номер 5. Вони вже майже зникають, їх немає. Ну от свого часу людина дала мені на сховок, і так у мене воно свідоцтво це зберігається вже. Років з 20-30. Є у Василя Нагірного і найрізноманітніші кобзарі Шевченка. Серед них – видання 1964 року. Вважалася до цього часу одним з найрозкішнішим виданням України. Тут мушка, бачимо, червоно-лазуровий український тодішній прапор. А от Шевченкові гайдамаки, видані у Коломиї 1909 року, Василь Нагірний називає сенсацією своєї колекції. Гайдамаки надруковані взагалі-то в Берліні, але вказано на філії. Тут вказано 4-5 філій, і Коломия теж, яких видавалися Якуба Оренштейна книжки, який працював за кордоном. Сам юдей, але книжки видавав суто українською мовою. До слова, усі зображення у цьому ілюстрованому виданні київського художника Опанаса Сластіона. Є його надгробний портрет, по-моєму, ніде більше і не зустрічав їх. Щоб ця книга вціліла до сьогодні, Василь Нагірний віддавав її на реставрацію. Якийсь присутній був акт вандалізму по відношенню до цієї книжки. Через усі сторінки йде ось такий шрам, коли її, напевно, тримали і хотіли розрубати шаблею або рвати. Я попросив директора видавництва Коломийського його впорядкувати трошки. До цього часу оці гайдамаки Коломийського видання вважаються найунікальнішими у світі. Подібних речей немає. І подібних гайдамаків немає. І не знати, чи взагалі будуть її, чи скоро будуть. Родзинкою, пов'язаною із Шевченком колекції Василя Нагірного, є і записничок, якому більше 100 років. Колись, каже журналіст, студенти писали у них від руки вірші та обмінювалися такими нотатниками. Це записничок характерний для початку 20-го століття. Ним обмінювалися студенти-випускники. І цікаво, що брали за основу таких корифеїв, як Франко та Шевченко. І тут бачимо їхні вірші, подаровані 100 років тому. Журналіст та краєзнавець Василь Нагірний каже, і хоча Тарас Шевченко народжений далеко від Коломийщини, ритміка деяких його віршів дуже схожа на коломийки. Багато науковців доводять, що його мати з дому Бойко була уродженкою Прикарпаття. І якась вроджена генетична любов до загальної України передалася Тарасові. В нього навіть, як на мене, є ритміка коломийки. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні, милі. Марина Максимів, Андрій Флоря, події, НТК.
Навчитися грі на скрипці онлайн. Через карантинні обмеження вихованці музичних шкіл змушені займатися дистанційно. А от викладачам треба докласти максимум зусиль, щоб такі заняття дали результат. Їм доводиться вигадувати свої способи, щоб зацікавити дітей до навчання. Дуже оригінально до цього питання підійшла викладачка Коломийської дитячої музичної школи номер 2 імені Галини Грабець Ольга Бундзяк. На її онлайн-уроках побували наші журналісти. Анюточка, давай тепер пригадуєш, у нас є така перша варіація, якою ми розігруємося завжди, так? Починаємо нашу гру з того, що ти добре вмієш. Супер, молодчинка, бачиш, як тебе гарно вийшло. Ось так розпочинає онлайн-урок викладачка дитячої музичної школи номер 2 імені Галини Грабець Ольга Бундзяк. По той бік екрану маленька Анечка. Вона дуже хоче навчитися грати на скрипці, тому не пропускає жодного заняття. Хоча вони й проводяться зараз дистанційно. Вона дуже добре, і вона завжди на кожному уроці щось вивчає і на скрипці, і вона так робить, щоб на скрипці було легко грати. Допомагає Анечці та підтримує її мама Тетяна. Жінка каже, хоча такі заняття й незвичні, але займатися її донька не припиняє. Мені мало тільки допомогти морально підтримує і заохочення, щоб вона хотіла цим займатися, щоб це не було якось примусово. Це для нас дуже важливо, але Олі це просто дуже чудово виходить. Заохочувати її, дитина не пропадає бажання, для мене це саме візьмові покази. Бо гра на скрипці – це дуже класно, але якщо ми доб'ємося того, що пропаде дитини бажання, то це вже найгірший результат, який може бути. У нас з тим все прекрасно. А на рахунок дистанційного навчання не дуже подобається нам. Тому це не пов'язано саме з предметом музики чи доли, а просто не подобається онлайн, тому що це досить не той ефект і немає живого спілкування. Важко побачити, як пальці там правильно мають бути, і втрачається дуже багато. Якщо Анечці ще трохи важко займатися онлайн, бо вона лише навчається грі на скрипці, то Насті Янчій значно легше. Вона не перший рік як захоплена цим інструментом, тому до дистанційного навчання вже підлаштувалася. Я в 6 класі, вже ще в школі, брав я цей інструмент, тому що в мене мама грала на скрипці, дідусь грав на скрипці, і я вийшла випробувати себе в цьому. Ми вже призвичаїлися, але важко, тому що звук іскажається, запізнюється звук, і тому не дуже з звуком працювати важко. Викладачам музичних шкіл особливо нелегко було призвичаїтися до онлайн-уроків. Адже часто є проблеми з інтернетом, звуком, зокрема, він деколи буває дещо спотворений. А ще є затримка в часі. Але Ольга Бундзяк, щоб допомогти своїм вихованцям, навіть вигадала свій спосіб такого проведення уроків. Наша професія змушує нас проявляти таку креативність, якийсь певний розвиток, шукати виходи, щоб було комфортно працювати і нам, і відповідно діткам, тому що процес розвитку. Звідку не хочеться зупиняти, і тому ми вже приспособились до звучання скрипки через екран. Але звичайно, що зв'язок, який ти відчуваєш з учнем, це не передасть, і це свої такі нюанси, своя специфіка. Але щоб нам було вже легше працювати, я звичайно ж сіла, пошукала, які може на такі примінити якісь секретики, щоб це було набагато ефективніше, ніж просто сидіти перед екраном і поправляти то так або то інакше. Тобто я собі залучила багато якихось таких підручних інструментів, помічників. Також я розумію, що дітям треба багато показувати, бо на словах можеш пояснювати, але краще, коли ти продемонструєш, і відповідно їм легше тоді перейняти. Звичайно, що для скрипалів в першу чергу який такий нюанс, з яким ми стикнулися, це постановка, як ми називаємо, поплила. Тобто дітки не можуть проконтролювати ті наші такі специфічні моменти, там тримати пальчик. Але я тут по той бік цього екрану стараюсь слідкувати. Ось мої такі підручні матеріали мені допомагають. Тобто я їм просто показую. Беріть там поправити ручку, і це їм ясніше видно, не тільки говорити, але такий демонстративний матеріал дуже нам в цьому допомагає.
Найбільше переймається Ольга Бунцяк першокласниками музичної школи, адже вони ще до кінця навіть не зрозуміли, що за інструмент скрипка, як ним володіти. А тут ще треба й навчити і грати. Але якщо в дитини є бажання, ще й допомагають батьки, то все вдасться, переконана Ольга Бунцяк. Дві версії походження Коломийського будинку гімнастичного товариства «Сокіл» має коломиянин Василь Козак. Досліджує історію будівлі 3 роки, свої версії підтверджує документами з Праги. Більш детально розкаже у сюжеті. Василь Козак досліджує історію української руханки. 3 роки тому він познайомився зі спортивним експертом з Праги, який тоді перебував в Коломиї. Пан Василь зробив гостеві екскурсію містом та показав історичну споруду – будинок гімнастичного товариства «Сокіл». Тоді й почув цікаву історію про «Сокіл», яка його особливо вразила, та вирішив продовжити вивчати цю тему. Тим паче за 30 років жодного дослідження споруди українці не проводили. Пан Василь з колегами відновлювали спогади, які підтвердили документами з Праги. Вже зараз мають 2 версії походження «Соколу». За однією – це перша споруда спорту на Галичині. Це означає, що до цього будинку і до стадіону спорту на Галичині не існувало. Українського. Друга версія. Ну, відповідно, український спорт – це Трильовський. Це його січ, це його 6 краєвих здвигів. Це копія злетів «Сокола» в Прагі. Тому що ви знаєте, що 1907 рік з'являються такі титани в історії, як Томаш Гарік Масарик і Кирило Трильовський в європейській фізичній культурі і посли Віденського парламенту. Ці 2 особи за 7 років, з 1907 року по 2014 рік, зробили наступне. Томаш Гарік Масарик, він очолив керування спортом чеського «Соколу», якому було 50 років вже на той час, і проводить 3 величезні масштабні святкування першої національної програми, напевно, мабуть, світу. Тому що чехи випереджають шведів. Офіційно вважається, що шведи перші збудували інститут фізичної культури в 12-му році. Тоді, якраз коли почалася війна із Наполеоном. З 1934 до 1937 років у Коломиї провели більше 10 масштабних спортивних свят на кшталт праських, де взяли участь понад 1200 спортсменів. На той час це була організація «Сокіл Батько», останнім керівником якої був Олекса Косак. Я звернувся до власника на сьогоднішній день, голову міста в Празі, який сказав, що у нього є наш архів коломийський і ваша січ – це є наш чеський «Сокіл». Отаким чином ми почули вперше, що Кирило Трильовський, виявляється, займався не Січ із Запоріжжя, з історією, з культурою січовиків, з термінами, а це була зовсім інша організація. Ми почали перевіряти цю інформацію, знайшли польський архів і отримали 2 версію. А 2 версія ще цікавіша від Трильовського. А що було до Трильовського? Що було в Коломиї до Трильовського чи не було? А виявляється, було. 2 версія – цей будинок збудований в 95-му році. 1895 році будують копію будинку Тирша, поляки, в Коломиї. Допомагає мер і, очевидно, першим керівником став Гонцировський. Прізвище Гонцировський також відомо в Коломиї, але ніхто не знав, чим займався цей пан 5 років до Трильовського. Тоді цей будинок випереджає олімпійський рух на 1 рік. І це є перша споруда, яка може конкурувати з історією олімпійського спорту. Ми на рік випереджаємо 1 Олімпійські ігри, якщо це правда, то що ми перевіряємо про Гонцировського. Василь Козак каже, що навіть Львів того часу не мав необхідного для розвитку спорту. Львів не був конкурентоспособний до Коломиї. Львів не мав ні свого стадіону, ні будинку «Сокола», ні грошей. І він не був такий багатий, як Коломия. Тому що Коломия, виявляється, мала величезний гарнізон, 8 тисяч чоловік з населення 40 тисяч, і ці 8 тисяч чоловік прямо підпорядковувалися Франца Йосипу. Це була його особиста служба безпеки, якщо взяти 4-й батальйон 24-го полку. Ось так відкривається загадка про першу військову історію, яка сьогодні триває вже 390 років, якщо 24-й полк, і наслідок військової історії – спортивний будинок «Сокола».
Василь Козак є засновником фізкультурно-спортивного товариства «Дір Академія». Зараз це вищий навчальний заклад, який він очолює. Вже співпрацюють з Академією наук та з політичною академією. Ми працюємо над архівами, які повністю зникли, втрачені, і звернулися до династії Габсбургів, щоб вони нарешті дали нам доступ до військового архіву, який зник в 41-му році. Академія спорту сьогодні об'єднує близько 14 різних шкіл в Коломиї. Лідерів сьогодні вони пенсійного віку, вони засновники різних шкіл. Це мої колеги, учні або їхні діти, які займаються спортом і хотіли б знати дещо більше. Окрім вивчення історії, будівлю необхідно реставрувати, продовжує фахівець. Звернутися до компетенції чехів, до компетенції поляків, нагадати їм про їхню історію, що вони є друга нація в світі, яка створила таке чудо, і воно збереглося на сьогоднішній день. Я думаю, якщо ми об'єднаємо... Ми звернулися до Габсбургів. Ми звернулися до високоповажного пана Карла із Австрії і пана Володимира Франца Габсбурга Лотрінгені. Вони зацікавилися цією історією, і вони нам дуже сприяють в тому, щоб ця історія нарешті знайшла власників. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. Сучасні бібліотеки очима молоді. В Коломиї нагородили переможців конкурсу проєктів бібліотечних просторів. Грошову нагороду вручив міський голова Богдан Станіславський біля пам'ятника Шевченку з нагоди 207-ї річниці з дня народження поета. Недальніше про конкурс дізналася Уляна Кален. Слово Тараса живе повсюду, але особливо воно живе у наших бібліотеках. Щоб реальними справами прославляти нашого генія, ми оголосили конкурс на краще бачення бібліотечного простору. Питання реорганізації бібліотечної системи у місті Коломия вже давно назрівало, розповідає начальниця міського відділу культури Уляна Мандрусяк. Каже, важливо створити привабливі та сучасні умови для тих, хто має любов до книги та відвідує бібліотеки. Тому за розпорядженням міського голови було організовано конкурс на кращі проєкти сучасних бібліотек. Були виділені три бібліотеки. Це бібліотека для дітей, для юнацтва і краєзнавча бібліотека. Загалом на конкурс подали 5 проєктів. Переможцями стали львів'янка Олена Курець та її концепція проєкт дизайну бібліотеки номер 1 та команда коломиянина Остапа Чабана з проєктом «Нова бібліотека». Головна умова конкурсу – це розробка сучасної моделі бібліотечного простору з урахуванням умов для доступу людей з інвалідністю та інклюзії. Уляна Мандрусяк приємно здивована тим, що до конкурсу долучилася молодь. Приємно, що молодь хоче вчитися, розвиватися, хоче з новими підходами створювати в місті місця, простори, де б молоді було комфортно, де б хотілося розвиватися, навчатися. 5 17-річних хлопчин активно читають. Дізнавшись із соціальних мереж про конкурс, вирішили й собі спробувати змінити бачення людей на те, якою може бути сучасна бібліотека. У нашому розумінні бібліотеки – це не просто місце, де людина приходить і бере книжку. Це цілий простір, де кожен має можливість розвиватися і проявляти свій потенціал на максимум. Ось. Тому ми вирішили реалізувати наше бачення. Остап Чабан зізнається, у розробку проєкту вклали чимало сил та часу. Абсолютно самі все організовували, всі потрібні ресурси також самі збирали. Ця молода команда дуже серйозно попрацювала. І видно, що молоді люди вміють користуватися сучасними технологіями. У своєму проєкті хлопці виокремлюють кілька головних проблем. По-перше, не всі можуть дозволити собі купувати по декілька книг щомісяця. По-друге, доступність книги. Деякі нові книги важко знайти навіть в інтернеті. Також немає сприятливого середовища, де людина може розвиватися, читати, пробувати щось нове, знайти своє коло однодумців. Цілий простір розвитку. Тобто тут буде і клуб літератури, де збираються щотижня, обговорюють якусь книгу, приїжджає спікер, дає якусь промову, проводяться курси, проводяться тренінги, проводяться різні розвиваючі ігри і заходи. Тобто це цілий простір. Наразі нова бібліотека існує в приміщенні спейс-апу. Після реалізації переїде до юнацької бібліотеки. Мерія нагородила переможців грошовою винагородою, але Остап Чабан зізнається, майже вся сума піде на виплату підрядникам, в яких команда замовляла роботи для розробки проєкту. По факту залишається там буквально декілька сотень гривень, які ми вкладемо для розвитку нашої бібліотеки, яка існує в спейсапі. За словами Уляни Мандрусяк, реалізувати проєкти планують поступово. Розпочнуть з бібліотеки номер 1 для дітей. Уляна Калин, Сергій Угрин, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК.
Коломийські важкоатлети повернулися із Кубку України. Додому привезли 7 медалей, але й без травм не обійшлося. Детальніше про спортивний захід розповість Юлія Марціновська. З 2 по 7 березня в Луцьку відбувся чемпіонат України з важкої атлетики серед дорослих. Заслужений тренер України Микола Чабан каже, результатами коломийських спортсменів задоволений. Це 3 золотих медалі, 1 срібна і 3 бронзових. В принципі, я вважаю, що команда із 6 чоловік коломийських, і 4 медалі коломіяни, так що ми ж працюємо нормально. Богдан Том'як важкою атлетикою займається вже понад 10 років. У Луцьку виступив у категорії до 109 кілограмів. Вправо ривок завершив із результатом 150 кілограмів, вправо поштовх із результатом 186 кілограмів. У сумі двоборства набрав 336 кілограмів. Обійшов 7 суперників і посів 3 місце. Певні для мене відповідальні змагання, бо це є початок року. Був торік карантин, не було змагань. Старт досить непоганий. І останні 3 роки я є регулярно призером на чемпіонаті на Кубках України. У перервах між змаганнями Богдан Том'як тренує молодше покоління спортсменів. Каже, емоційній підготовці приділяє не менше часу, ніж фізичній. В першу чергу не боятися самого себе, перебороти свій страх. Тобто є, що, наприклад, ігровий вид спорту не бореться з суперниками, а в залі він бореться в першу чергу з собою. Тобто штангу чи зможе її підняти, чи не може. Ми стараємося їх мотивувати, психологічно готувати, і в ітозі є результат. Найближчі місяці будуть дуже плідними. Через карантин змагання, що мали проводити протягом року, проведуть за пів, пояснює тренер Віталій Корнієнко. За ці півроку буде 6 змагань. Був кубок, зараз буде юніори до 20 років, буде до 15 років через місяць Славутичі, потім до 17 років в Дніпропетровську, потім у Львові дорослий чемпіонат. Це всі змагання, що от ми на карантині 20-му році не виступали, то зараз треба їхати сюди. І до Олімпіади всі змагання змістили. І ми маємо всі сроки привезти багато медалей. 22 березня от ми виїжджаємо у місто Чернігів, там буде чемпіонат України серед юніорів. Склад команди наш коломийський 4 чоловіка. Це 2 дівчат і 2 хлопців. Надіємося на виконання майстрів спорту, надіємося на медаль вищих готунків. Юлія Марціновська, Андрій Флоріа для подій НТК. Таким інформаційно насиченим, незважаючи на карантинні обмеження, був тиждень, що минає. Я нагадую, що всі матеріали є на офіційному сайті телеканалу НТК, у соцмережах та звучать в ефірі Радіо Сяйво. Гарного настрою та лише хороших новин. Бережіть себе. До побачення. Завершується передвиборча кампанія. На виборах вашого представника у Верховній Раді України вибори у виборчому окрузі номер 87, куди входять новоутворені територіальні громади, відбудуться в неділю 28 березня. Такий бюлетень виборці отримують в день виборів на виборчих дільницях. Ми бачимо, що в цьому бюлетені є аж 3 Олександри Шевченки, і 2 з них – Шевченки Олександри Леонідовичі. 2 відомі на Прикарпатті політичні сили висунули в нашому окрузі кандидатами в депутати ще 2 Олександрів Шевченків. Причому ці 2 чоловіків до Івано-Франківщини не мають жодного стосунку. Вони проживають на Київщині. Один з них – робітник електрозварювальник, інший – безробітний. Зрозуміло, що нечесні політичні сили висунули двійників, щоб спробувати вкрасти голоси в нашого земляка, засновника Буковелю, мецената, одного з найуспішніших політиків нашого краю. Тому під час голосування просимо вас звернути увагу на місце проживання та місце роботи нашого земляка Олександра Шевченка. Отже, наш Олександр Шевченко народився 8 квітня 1971 року. Освіта вища. Місце роботи – директор стратегічного розвитку та інвестицій в товаристві «Дорожнє підприємство ПБС», проживає в селі Поляниця Івано-Франківської області. Суб'єкт висування – політична партія «За майбутнє». В виборчому бюлетені наш Шевченко буде першим в компанії з 2 технологічними двійниками, що заслані нам з Київщини. Правда переможе!